Бурштинці від початку війни всіляко намагаються долучатися до підтримки наших військових, розуміючи, що навіть маленька добра справа наближає нашу перемогу. За 2 роки війни було сплетено чимало маскувальних сіток. Цю справу не полишають сьогодні. До їх виготовлення за власної ініціативи долучилися й працівники плавального басейну «Дельфін». За власної ініціативи долучилися до наближення перемоги для нашої країни з метою допомоги нашим хлопцям на передовій, особливо на запорізькому напрямку. Ми за власні кошти закупили тканину кольору бруд і вільну хвилину від роботи кожен стараємося прийняти участь у процесі плетіння таких сіток. Жінки уже сплели 1 6-метрову маскувальну сітку, 2-га ще в процесі. Досвіду плетіння набиралися від початку війни. Сьогодні все виконують легко та вправно. Закупили 100 метрів тканини. Як розповіли, на 1 сітку йде приблизно від 4 до 5 метрів тканини, порізаної на вузькі смужки. Тому роботи мають ще чимало, але тому раді, бо розуміють, що докладаються до збереження життя наших військових. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «Рай».